Патрульна поліція Харківської області вітає усіх громадян із прийдешніми Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаємо, щоб ці святкові дні були сповнені родинним затишком, приємними враженнями та радісними подіями. Щоб Новий рік усім дарував яскраві успіхи, нові перемоги та досягнення, мир, злагоду та благополуччя. Святкуйте відповідально, а ми попіклуємось про вашу безпеку.